На плацу військового інституту імені Сергія Корольова вишукувався практично весь склад курсантів і педагогів. 63 першокурсники урочисто приймали присягу на вірність народу України. Інші першокурсники, які служили в АТО і проходили строкову військову службу, вже раніше приймали присягу, а серед новобранців – більшість тих, хто закінчив військові ліцеї. Я навчався ще до цього у військовому ліцеї. Але все розпочалось з того, що я, коли був малий, їздив до свого хрещеного завжди на присягу. То в військовому ліцеї, то сюди в інститут. Я відчуваю те, що на мене покладено дуже багато обов'язків. Те, що я повинен захищати цю країну і відповідальний перед усім українським народом. 10% кількості першокурсників складають дівчата, і конкурс серед них був навіть більший, ніж у хлопців. У деяких з них вже також за плечима навчання у військових ліцеях. Я не побоялася цієї відповідальності, я прийшла саме в цей навчальний заклад, і цим я пишаюся. Це так би мій важливий крок для вдосконалення себе, для вдосконалення нашої країни. Що вас мотивувало саме вступити сюди? Ну, саме те, що, можливо, жінки поміняють українську армію, і це не настільки стереотипно, що чоловіки саме йдуть. Ну, можливо, з жінками країна поміняється більше і краще, в кращу сторону. Я закінчила також військовий ліцей Волинський, і я не побоялася сюди вступити, так би я вже ще 2 роки тому вирішила, що військова служба – це для мене. Поміж першокурсників також є курсанти, які вже закінчили спеціальні навчальні заклади, але в подальшому свідомо вони обрали професію військового. Я до цього навчався ще в автомобільно-дорожньому коледжі, але вже потім я зрозумів, що я хочу бути військовим. Ну, мені подобається це. На прийняття присяги приїхали родичі курсантів. Всі разом мали можливість побачити урочисту ходу військовослужбовців і показові виступи курсантів. Молоді хлопці, дівчата хочуть іти служити, незважаючи на ту загрозу, яка існує зараз, в тому числі і життю військовослужбовців, тому що кожен випускник нашого інституту, офіцер, він однозначно йде на війну. Наші спеціальності і спеціалісти всі дуже витребувані у нашому війську. Це висококваліфіковані технічні інженерні спеціалісти. Сергій Богінський, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.